називається «100 років після війни». Його організували Гете-інститут та Діма Світлої культури майстер-клас. І наші гості – Наталка Сніданко, перекладач, яка поділиться своїм українським ремарком. Вона читатиме його в своїх перекладах, я вас запрошую. І прекрасний поет Олег Лишева, який сьогодні представлений саме як поет. Я вас також запрошую. Thank you.
місяцю, не тікаю. Вийду за сосни, ховаєшся, зайду, світиш, зачинаю бігти, стоїш за мною, стану, нема, лише темні сосни. Сховаюся за сосну, знов ти сам. Я є, тебе нема, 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 є, нема, є. Я не вмію так, як скраво проминати.